Давайте ми помолимося за слово, яке перед нами. Дорогий Господь Бог, ми сьогодні на цьому місці очікуємо, що Ти будеш нас вчити. Ми віримо в силу Твого Слова. Господь, Твоє Слово сьогодні сильне творити, Твоє Слово сильне зціляти, Твоє Слово сильне оновляти, Твоє Слово, Господь, сильне звільняти, Твоє Слово сильно міняти повністю все життя. І ми проголошуємо на цьому місці силу Божого Слова і силу Святого Духа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я дуже рада бачити вас, дорога церква. Цей місяць, вересень, назван місяць «Моя церква». І як чудово, що ми можемо з вами сказати не просто церква, а моя церква. Це є величезне благословіння для кожного з нас. Це є духовна сім'я. І коли Ісус Христос, Він вже відходив до свого Отця, Його остання молитва написана в Євангелії від Іоанна, 17 розділ, де Він молиться за своїх учнів. Він знає, що в цю ніч Його схватять. Він знає, що на наступний день Його розіпнуть. Він знає, що Він дуже скоро вже буде відходити до Отця, а Його учні залишаться на землі. І тому Він молить і просить про них, і каже: «Господи, Отче, я прошу, збережи їх в ім'я Твоє. Я вже залишаю цей світ, а вони в цьому світі остаються, залишаються. Я прошу, збережи їх». І знаєте, Він не тільки за учні молився, а написано молився за тих, хто повірять по їхнім словам. Тобто за кожного віруючого, за кожного з нас. А знаєте чому? Бо Ісус знав, що прийде дуже багато випробувань, прийде дуже багато спокус, буде дуже багато негараздів в житті людей. І тому Він просив у Бога Отця про заступництво. І Він сказав, що я відходжу, я вертаюся до Отця, звідки прийшов, але вас сиротами не залишу. Я пошлю Духа Святого. І ми знаємо, що Дух Святий зараз посеред Церкви Божої. І діла Божі, вони звершуються сьогодні. Господь посеред нас. І моя проповідь називається «Стовпи, які втримають нас». Стовпи, які втримають нас. Ціль стовпів, вони утримують споруду від того, що вона не захиталася, що вона не впала. Коли прийдуть бурі, чи якісь випробування, чи якісь вітри, щоб ця споруда залишилась стояти. Так і в нашому житті буде дуже багато спокус, буде дуже багато страждань, випробувань. І тому Господь, Він хоче, щоб ми навчилися, як жити, не зламатися, стояти твердо і залишитись вірними Богові до останнього дня нашого життя. Тому ми сьогодні поговоримо про три речі, дуже важливі речі, які являються стовпами в нашому житті, які втримають нас. І перше – це відносини з Богом. Перше – це відносини з Богом. Написано в Псалмі, перший Псалом, третій вірш. Тут написано про людину, яка любить Бога. Про людину, яка написано день і ніч, вона роздумує над Божим законом. Людину, яка не прийняла цінності цього світу, а вона прийняла цінності Божі. І ось що написано про таку людину. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Вона зрівнюється, така людина тут, з деревом. Дерево, яке вічне зелене. Дерево, яке росте біля потоків. І тому воно постійно приносить плід. І Єремія, пророк Єремія, він в 17 розділі, 7-8 вірш, написав щось подібне. Я думаю, що він читав цей псалом, і він доповнив цей псалом. І написано в Єремії 17:7-8. Але благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа. І надію, якою є Господь, він уподібниться до дерева, посаженого над водою, яке простягає своє коріння до потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. От такий прообраз дерева. Дерево, яке росте при річці, при потоці. І навіть коли засуха кругом, а це дерево зелене і не перестає плодоносити.
Я вам хочу привести приклад. Це було багато років тому. Ми проводили наставництво в одному ЖЕКі на Борщаговці. Якась була така вітряна погода. І тут, знаєте, такий, стався такий величезний шум, і щось таке грохнуло, впало. Сигналізація в машинах спрацювала. Ми виглядаємо в вікно, і знаєте, що ми бачимо? Велетенське дерево, воно просто упало на машини, на дорогу. Всі люди повискакували, щоб подивитися, що за диво. Ми також вийшли, підходимо до цього дерева. І знаєте, що мене здивувало? Воно було дуже велике, а коріння було зовсім маленьке. І ми навіть з цією сестрою, з якою проводили наставництво, дивимося на це дерево і думаємо, ну як у такого великого дерева може бути таке маленьке коріння? Знаєте, воно просто не втримало це дерево. Коли вітер був сильний, це дерево просто взяло і впало, не винесло вітру. Так от я вам скажу, брати та сестри, що наші відносини з Богом, вони подібні до коріння. Коріння, воно росте в землі, його не видно. Ми бачимо стовбур, ми бачимо крону, але ми не бачимо коріння. Але саме коріння тримає дерево. І от наше духовне життя, воно не видно для людей. Ми це робимо дома, ми це робимо таємно. Але воно і є тим корінням, яке втримує наше життя. І це дуже-дуже важливо. Якої довжини наше коріння? І знаєте, в притчах, 18 розділ, 14 вірш, в російському перекладі є такі слова. «Дух чоловіка переносить його немощі, а поражений дух, хто може підкріпити його?» Тобто, якщо у людини сильний дух, якщо здоровий дух, міцний дух, то ця людина перенесе любі немочі. А якщо її дух, він вражений, то навіть маленькі немочі буде дуже важко перенести. І тому повинно, щоб людини дух, він був здоровий, дух був цілий, щоб дух був міцний. А навіть якщо з ним щось не так, і тут задається запитання, поражений дух, хто може його підкріпити? Знаєте, у мене відповідь. Його може підкріпити Господь. Коли ми приходимо до Бога, коли ми з ним спілкуємось кожен день, послухайте, як це робити. Ми молимо, читаємо Біблію. В цю Біблію ми стараємось зрозуміти, що там написано. Ми приймаємо це слово живе для себе. Знаєте, щось в цей час стається. Дійсно, це як коріння, яке п'є з потоку, і воно живиться цим. Я вам хочу сказати, брати та сестри, що моє спілкування з Богом, я спілкуюся з Богом кожен день. Не кожен день Бог дає мені якісь супервідкриття, але хліб на цей день Він мені кожен раз дає. І коли я читаю Біблію, то буває, що те, що я прочитала, я вже декілька разів його читала. І я навіть, може, знаю ці вірші. І, може, те, що Господь мені каже, чи це не є супервідкриття, але воно завжди для мене є підтримка. На кожен день є підтримка. Бо Бог знає моє серце, люди не знають. Брати та сестри, дорогі гості, якщо ви прийшли і ви чуєте мене сьогодні в перший раз, послухайте. Не всі люди знають наші потреби. Вони навіть можуть не здогадуватись, що тобі чи мені погано. І тому вони не підійдуть, не скажуть доброго слова, вони тебе не підтримують, не тому, що вони тебе не люблять, вони навіть не здогадуються, що тобі погано. Але Господь знає серце, Він знає, що тобі потрібно на сьогодні, і Він через своє слово тобі скаже, підкріпить тебе. Я недавно прочитала одне місце з Біблії, я його знаю навіть на пам'ять, але от в той час, коли його прочитала, воно, знаєте, вже безліч разів воно мене підкріпляло, і в цей раз не було виключенням, воно дуже-дуже зміцнило мене. Це написано 1 Коринтянам, 10 розділ, 13 вірш. Це одне з моїх найулюбленіших віршів в Біблії. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Брати та сестри, скажіть мені, будь ласка, Бог довіряє нам людські чи надлюдські випробування? Що каже Біблія? Це людське випробування. Тобто Бог знає, що ти слабка, я слабка людина. І написано, що Він не дасть нам понад міру. Ми думаємо, що все, сили моєї не хватить, я не витримаю. Але Бог ніколи не дасть нам понад міру. Він знає нашу міру. Ми її не знаємо. Він знає нашу міру. І мало того, Він каже, що навіть у цьому випробуванні я буду поряд з тобою, щоб дати тобі вихід, щоб ти міг його витримати. Брати та сестри, от я прочитала тоді це слово, а я скажу вам чесно, мені було не дуже добре. Не дуже добре. І людей не було поряд.
А Господь знав моє серце. І коли Він мені дав це слово, я його прочитала, прийняла, мені стало легше. Це знаєте що? Це моє коріння, воно з цього потоку живого, воно набралося води, і моє листячко знову-знову зазеленіло. Моє листячко, воно знову зазеленіло. Тому я хочу сказати тобі, брат та сестра, знаєте, є такі умови, от, наприклад, якщо це крайня північ, і там ростуть дерева, вони не бувають там дуже високими. Вони зазвичай не високі, маленькі, але в них дуже глибокий корінь. А знаєте чому? Бо там дуже сильні вітри. І ці вітри, вони качають ці дерева, але ці дерева тримаються за рахунок свого такого глибокого кореню. І якщо на нас дують вітри, якщо на нас, знаєте, щось наступає, якісь шторми, давайте ми не будемо боятися. Через це наш корінь тільки буде углиблюватися, поглиблюватися в нашому Господі. І повірте, дорога церква, повірте, ми дерево, а Господь – це річка. І ця річка ніколи не пересохне. Вона вічна, вона ніколи не пересохне. У Господа хватить води для тебе до кінця твоїх днів. До останнього дня у Господа хватить води для тебе. Господь – така річка, що вона вічна для кожного з нас. Людина тобі цього не дасть, але коли ти прийдеш до Господа, і ти помолишся, і ти будеш читати Його Слово, приймати Його для себе, ти будеш уникати цінності цього світу, приліплятися до Бога, то повірь, у Бога хватить води для тебе до останнього дня твого життя. Тому перший такий стоп, який нас втримає, це спілкування з Богом, це відносини з нашим Господом. Амінь, брати та сестри. Амінь. Другий важливий стовп, який нас утримає. Перше – це відносини з Богом, а другий – це церква. А я б додавала так – моя церква. Це моя церква. 1 Коринтянам, 12 розділ, ми прочитаємо два вірша, 12 вірш і 27 вірш. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх і багато, становлять одне тіло, так і Христос. Ви – тіло Христа, а окремо ви – члени. Брати та сестри, скажіть, хто ми? Ми – тіло Христа. Ісус Христос є голова, а ми є тіло. Кожен із нас є частинка тіла Ісуса Христа. Кожен, без виключення. І знаєте, колись я в своєму житті отримала дуже важливе відкриття на все своє життя це відкриття. Знаєте, як звучить це відкриття? Ні один орган не може жити вне тіла. Ви зі мною згідні, у вас же ж є тіло. Скажіть, чи може хоч один ваш орган жити поза вашим тілом? Ви хоч бачили раз ногу, яка просто гуляє сама по собі? От просто нога, вона і своє життя, вона ходить, і вона каже, я ні в чому не потребую, мені не потрібні ні руки, ні очі, ні вуха, я нога, я самодостатня, все. Вона може бути дуже класна, ця нога, але вона може бути і жити тільки в тілі. Поза тілом вона не може жити. Ні рука, ні нога, ні око, ну абсолютно ні один орган не може жити поза тілом. Тому як важливо, щоб всі органи були разом, всі члени тіла були разом, і вони були в єдності. То, так само і ми. Ми не можемо жити духовно поза тілом, поза церквою. Не можемо. Народжує Господь, дає духовне народження Господь. Но це народження. А жити треба в тілі. Жити треба в церкві, бо без церкви людина помре. Послухайте, я вже 27 років з Богом, я несу служіння, я знаю Слово Боже, я не можу без церкви. Я без церкви помру. Пастор Пилип без церкви помре духовно. Чому? Бо ми члени тіла, і ми не можемо жити без тіла. Кров, вона омиває всі органи, які знаходяться в тілі. Послухайте, якщо я відірву свою руку, і вона буде лежати на землі, то, знаєте, вона спочатку така розовенька, начебто така, знаєте, живенька. Але це тільки це час. Це тільки пройде час, і вона почне засихати, і вона що зробить? Вона помре. А знаєте чому? Бо кров, яка циркулює в тілі, вона до цієї руки не достає, вона нічого не може, вона не може живити цю руку. А кров має дві функції. Вона перша, вона очищує від всього, що шкідливе, вона очищує від всіх токсинів, вона очищує тіло від всього, що недобре. І вона живить тіло, друге живить, дає всі поживні речовини. Вона дає те, що тіло це
буде тіло на добро. І тому, брати та сестри, ми повинні цінити церкву. Знаєте, я після того, як отримала це відкриття, я просто зрозуміла, яка я щаслива, що я в церкві. Брати та сестри, яка я щаслива, що в мене є моя церква. Це те тіло, де мене насадив Господь, де мене народив Господь. Я хочу тут жити, в цьому тілі. А коли ж діє ця кров Христа в тілі? Коли вона діє? Знаєте, брати та сестри, якщо ми в тілі, то завжди. Якщо ми в тілі, то завжди. Я вам приведу зараз приклад. Це було на початку мого християнського життя. Була одна звичайна домашня група. Звичайна домашня група. І ми зібралися разом. І ми помолилися, прикликали ім'я Господа. І от поки там пастир домашки розливав чай, такий був вільний, така вільна була, вільний час, ми ще ні до чого такого духовного не дійшли. Ми ще не співали, не прославляли Бога, ми ще не згадували проповідь, ми ще не звершували молитву. Це була така, знаєте, навіть перед вступною бесідою. І просто спілкуємось, бо є час. Але ми зібралися разом. Ми помолилися. Написано, де двоє, троє, там хто посеред нас? Ісус. Послухайте, Ісус посеред нас. Ісус сьогодні посеред нас. Він зараз посеред нас могутньо, і Він діє. Навіть якщо ми цього не відчуваємо. Скажіть, ви відчуваєте, що кров циркулює в вас? Ви не відчуваєте цього. Вона робить свою справу. Вона робить, і вона зараз робить свою справу на цьому місці. І от знаєте, поки йде ця домашня група, початок. Я пам'ятаю, як пастор Юра Бабінець. Тоді він був просто Юра Бабінець. Зараз він єпископ Юра Бабінець, а тоді був просто. Ми були в одній домашці. І Юра каже такі слова, послухайте. Пройшло вже більше, ніж 25 років, а воно ще в моєму серці. Юра не знав, він просто каже, він не знає, що він комусь служить в цей час. Це не було пророцтво, це не було нічого такого, знаєте, він каже, знаєте, а от я не просто люблю свою дружину, вона мені подобається. Ви знаєте, мені подобається, каже, просто ми, буває, сядемо на лавочці біля під'їзду і можемо лузати насіння декілька годин разом, просто сидимо насіння лузаємо. Ми можемо піти в ліс, ми дуже любимо гриби збирати. І ми збираємо ці гриби часами. Знаєте, а він це каже, а у мене в серці повний переворот. А знаєте чому? Бо я розумію, я люблю мого чоловіка. Я люблю мого чоловіка. Але знаєте, любов – це дуже часто жертва, а тоді дійсно це було дуже складний період мого життя, дуже складний період мого життя, сімейного життя. Да, я люблю, але любов, знаєте, то буває, що ти через себе переступаєш, ти раді цього, ти жертвуєш собою, любов – це вибір, любов – це жертва. А знаєте, а коли подобається, це подобається. Це легко, це просто, це гарно. І знаєте, я тоді взмолилася. Всередині, ніхто цього не знав, ще домашка навіть толком не почалася. Я взмолилася, Боже, я цього хочу. Я дуже хочу, щоб мій чоловік мені подобався. Не просто любила, подобався, щоб подобалося просто проводити час. Бо тоді ми були настільки різні, у мене було одне, у нього було зовсім інше. Ти знаєте, як два берега, як два полюса. Послухайте, почалася домашня група, вона закінчилася. Я не пам'ятаю, про що була ця домашня група. Але я пам'ятаю оце слово, яке було просто, знаєте, коли ми зібралися разом, знаєте, що стається? Кров Ісуса Христа нас очищає від всякого гріха. Кров Ісуса Христа, воно дає тобі все те, що тобі потрібно. Ти може, не знаєш, де це взяти, але воно дає тобі те потрібне. А з чого все починається, скажіть, переміни в нашому житті? З того, що думка прийшла до тебе, бажання до тебе прийшло, що торкнулося тебе, і ти починаєш цього бажати, хотіти, молитися. І знаєте, я тоді прийшла додому і кажу, Боже, я дуже хочу і любити мого чоловіка, і щоб він мені подобався. Я вам хочу сказати сьогодні, брати та сестри, я сьогодні свідок. Я і люблю свого чоловіка, і він мені подобається. Це мій друг, з яким ми проводимо час. Ми можемо також часами зараз бути разом. І це, знаєте, це не просто любов.
яка Духом Святим виливається в серце моє, щоб я мог все перетерпіти, все покрити. А це подобається. Знаєте, для чого я це кажу? Коли ми збираємось разом і молимось, через любу частинку нашого служіння Бог може нам послужити. І через духовну частинку, і коли ми співаємо разом, і коли ми молимось разом, і коли ми Біблію чи проповідь ми разом спілкуємося, і коли ми просто спілкуємося. Бог використовує один член церкви, щоб він послужив іншому члену церкви. Він знає, що тобі і мені потрібно. Він використає іншого когось, щоб тобі послужити. Господь нам дасть це, бо Він хоче. Він хоче нам показати, що церква – це Його тіло. В ній вся повнота в церкві – це повнота Божа. Я вам хочу зараз привести приклад. Це ж, бачите, це ж не зря тут таке лежить. Це наглядний такий приклад. Це цеглина. Питайте, сестри, це цеглина. Бачите? Звичайна цеглина. Сьогодні брат Сережа, я попросила, то він мені таку цеглину приніс, що я не могла її двома руками відірвати від землі. Кажу, ти мені якусь дівчачу принеси цеглину, щоб я могла її підняти. Бо ту я не могла відірвати. То він, хорошо, я тебе з дирочками принесу. Добре. Дивіться, це звичайна цеглина. Якщо цю цеглину кинути просто на щось таке, знаєте, міцне, то вона може розбитися, розламатися. Може навіть дитина підійти до неї, чимось таким грюкнути по неї, і вона розколиться, ця цеглина. Звичайна цеглина. Вона, якщо вона одна, вона така, знаєте, вразлива. Але візьміть оцю цеглину, ви ж знаєте те, що я вам зараз скажу. Візьміть оцю цеглину, покладіть в стіну, обложіть всіми такими ж самими слабкими цеглинами. Покладіть в стіну, замуруйте. Послухайте, коли вона в стіні, а не сама. Навіть доросла людина, ви поламаєте об неї руку, ногу, попробуйте стукнути, давайте, з розгону і раз по ній. Ногу поламаєте, а її не зламаєте. Що з нею сталося, скажіть? Вона що, змінилася чи ні? Ні, але якесь чудо відбувається. Коли вони стіна, то знаєте що? Написано, моєї церкві навіть ворота пекельні не здолають. Навіть пекельні ворота не здолають Божої церкви. Я хочу сказати тобі, дорогий друг, дорогі брат і сестра, давайте ми будемо цінувати нашу церкву, коли ми збираємося разом. Не треба ніколи казати, Бог у мене в серці, я й без церкви проживу. Це нога, яка гуляє сама по собі. Такого не буває. Давайте, знаєте, що зрозуміємо? Коли ми збираємося на домашку, не обов'язково, щоб там були якісь супергерої, супердуховні лідери. Коли отакі цеглинки збираються разом, написано «Я посеред них». І Бог діє, коли ми разом молимось один за одного, коли ми разом служимо один одному. А звичайні цеглинки, звичайні члени церкви, послухайте, Бог діє. Бог може діяти, Він знає, як це робити. Давайте ми будемо цінувати нашу домашню групу. Давайте подивимось на неї іншими очима. Знаєте, з такою сподякою. З такою сподякою, що Господь нам це дав. І це велике благословіння для кожного із нас. Брати та сестри, будемо вдячні за церкву. Будемо вдячні за домашку. За спілкування з братами та сестрами. І будемо знати, що коли ми збираємось разом в ім'я Ісуса, Його кров діє могутньо. Амінь. Давайте віддамо славу Богу за Його, за святу Його кров. Слава Богу за святу Його кров. І третє, ми казали, що перший стовп – це відносини з Богом. Послухайте, відносини з Богом. Ніхто в тебе їх не забере. Навіть якщо Павло був у в'язниці, у нього були відносини з Богом, то ця людина пила із джерела живої води, з річки. Ніхто не мог цього забрати, бо це духовне джерело. Ніхто не міг у Павла цього забрати, тому він радів навіть в в'язниці. Друге – це церква. Послухайте, цініть церкву, хваліться церквою, радійте, що ви в церкві, любіть домашню групу, любіть спілкування з братами і сестрами. Бо Бог може послужити вам, а ви можете послужити їм. І третій стовп, який може утримати нас – це служіння. Це служіння.
Знаєте, як чесно, я сама вибирала картинку. Всі інші вибрала відеостудія для мене, а це я попросила. Послухайте, зробіть смайлік. Що я – це смайлік? Що ти – це смайлік? Це значить така улибочка, знаєте, посмішка. Служіння – це я! Служіння – це я! Взаємовідносини з Богом, да, – це дерево. Ми казали, що церква – це тіло, а служіння – це я. Я вам зараз розкажу, що я маю на увазі. Римлянам 12, 4 по 8 вірш написано. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри. Якщо служіння, перебувай у служінні. Якщо вчитель, у навчанні. Коли хто потішає, потішай. Хто подає, давай простоті. Хто керує, керуй з ревністю. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Отакі різні люди. Різні служіння. Я б сказала так, скільки людей, стільки служінь. Скільки людей, стільки служінь. А якщо запитати, а навіщо мені служити? Навіщо мені служити? Хорошо, я тоді також задам запитання. А навіщо ногам ходити? Навіщо ногам ходити, скажіть? А навіщо очам дивитися? Навіщо? Послухайте. Бо вони для цього створені. Легеням їм подобається дихати. Вухам подобається слухати. Серцю подобається кров качати. Саме головне не переплутати, бо тоді дійсно буде важко. А робити своє, повірте, це радість. Да, буває, очі втомлюються, вони перечитали чогось і втомлюються. То вони ж відпочили, а потім знову щось дивляться, правда? Вони ж не сказали все... Втомився, більше дивитися не буду. Да для них це катастрофа не дивитися. Ноги вони втомилися, але вони трошки відпочили. І що? І знову хочуть ходити. Бо вони не можуть інакше. Бо служіння – це я сам. Я вам зараз хочу привести декілька свідоцтв. Перше, хочу, щоб показали фотку. Це брат, він зараз в нашій Ірпінській церкві, в нашому об'єднанні. Він сам із Маріуполя, але коли почалася війна, він попав в нашу Ірпінську церкву. Знаєте, яке в нього служіння? Вони там після кожної неділі, вони, після зібрання, вони збираються і разом їдять. Бо в них церква невелика, тому вони можуть собі це дозволити. І знаєте, що робить брат? Готує на всю церкву. Кожен раз, кожну неділю він готує на всю церкву і він кормить. Там було багато фоток, де він роздає. І знаєте що? Він знайшов себе. Він просто оцей смайлік, знаєте? Він просто смайлік ходячий. Йому це подобається, це його служіння. Він кожен раз кормить людей. І тут, я так полагаю, це плов. Потім він готовить якийсь куліш. Потім він готовить іще щось. У нього кучу-кучу різних варіантів. І кожної неділі він кормить людей, і він щасливий. Отаке служіння. А ви скажете, воно духовне-духовне. Послухайте, люди приходять, вони можуть після цього спілкуватися, вони сидять, вони щасливі, вони довольні, і він щасливий. А знаєте, що таке служіння? Це те, що ти робиш для Бога, для людей з задоволенням. Просто з задоволенням робиш для Бога, для людей. Але немає ні одного, у кого немає дару служіння. Написано, благодать Божа кожному з нас дала дар. Другий брат, колись його запитали, він в групі порядку. Його колись цього брата запитали, кажуть, послухай, ти вже так давно віруючий. Каже, в тебе вже по духовному віці, ти вже повинен бути єпіскопом. А він каже, я не хочу бути єпіскопом. Я не хочу бути єпіскопом. Я хочу бути в групі порядку. Мені тут подобається. Але люди, які з ним зустрічаються, знаєте, що вони святкують? Кажуть, коли він нас вітає, і каже, мир вам. Коли він нас обнімає, таке враження, що нас обіймає сам Христос. Скажіть, навіщо такій людині кудись намагатися бути кимось, ким він не є? Він знає, що саме група порядка
це він, йому там подобається. Він отримує від цього задоволення. І люди, які з ним спілкуються, також отримують дотик Божий. Навіть через таке служіння, як група порядка. І третє, знаєте, я хочу запросити зараз брата Андрія. Брат Андрій, будь ласка, пройдіть. Давайте ми підтримаємо брата Андрія. Знаєте, брат Андрій, він колись дуже багато років ніс служіння в церкві, не нашій церкві, не нашого об'єднання. Він був місіонером, але він спіткнувся на одній людині, на одному служителю. І він пішов з церкви. Спочатку все було якби нормально, а потім він почав жити так, як просто живуть звичайні люди в цьому світі. Він почав пити, в нього розвалилася сім'я, він втратив роботу. І знаєте, саме головне, він каже, що я весь цей час, це було 10 років, я жив в такому стані відчаю, що я знав, що я зрадив Бога. І я знав, що я втратив, дуже багато чого втратив. І я навіть не міг собі дозволити такої думки, що Господь, він просто мене прийме знову, бо я дійсно знав, що я зробив дуже погані речі. І він дуже страдав із-за цього. І це тримало аж цілих 10 років такої, знаєте, безвиході просто. Просто безвиході. І ось одного разу, а брат Андрій, він працює на кладовищі. І наші члени церкви хоронили нашого члена церкви. І там була проповідь, як ми на похоронах кажемо. А брат Андрій просто стояв, він риє могили, і він просто стояв і слухав цю проповідь. І вона його дуже сильно торкнулася, ця проповідь. І він познайомився з цими людьми, віруючими людьми, які тоді були на похоронах. І вони прийняли його, знаєте, як рідного до себе в своє спілкування. І він відчув знову таку сім'ю, що дійсно він потрібний, що церква його приймає. І вони просто спілкувалися з ним деякий час. І він вже, знаєте, відчув через них оцю Божу любов, що Господь його прощає. Він закінчив школу діякон на початку цього року. І він не одного дня не чекав, він став на служіння діякона. А також він почав служити людям, які алкозалежні, бо сам був алкозалежним ці всі 10 років, він почав служити цим людям. Він каже, я не хотів чекати ні одного дня без служіння. Послухайте, одне діло не мати, друге діло мати і втратити. Тоді ти так цінуєш, ти розумієш, що ти втратив. От брат Андрій просто зрозумів, що він втратив. Ми дуже часто не цінуємо цього, коли не маємо. Але коли було це і немає, то, ви знаєте, він був такий щасливий, і він служив Господу. А от буквально 3 неділі тому Господь благословив, і він одружився, має добру сестру. Сестру має вже, послухайте, і духовну сім'ю, має вже і фізичну сім'ю. Жінка несе служіння діакона. А може вона десь тут? А ну, будь ласка, сестра. Слава Богу. Знаєте, ми дуже радіємо. Дуже радіємо тому, що Господь Ісус Христос, Він сильний знову підняти людину. Навіть та, яка спотикнулася. Навіть та, яка зробила йому боляче. Але воно через це страждає, хоче повернутися. Наш Господь Ісус Христос ніколи не скаже, геть я тебе знати не хочу. Брат Андрій, скажіть, те, що я казала, це все правда? Так, пастор, так і є. І ви знаєте, основним таким мотиватором було для мене, і я подумав, якщо Господь знайшов слово для мене через тих служителів, то, можливо, це є моє покликання, щоб я мог нести іншим людям. Скажіть, ви щасливі зараз? Дуже, дуже. Прям дуже. Знаєте, я запитала брата Андрія, кажу, брат Андрій, от що б ви хотіли сказати людям, от так коротко, він мені сказав так, життя тільки одне, служіть Господу. Життя одне. Ми не зможемо переписати з черновіка в чистовік. Життя тільки одне, служіть Господу. Бо знаєте чому? Бо це дійсно велика радість служити Богу. Брат Андрій, нехай Господь вже і вашу сім'ю благословить
і фізично, і духовно. Дуже рада, що ви згодилися засвяткувати. Слава Богу нашим. Слава Богу нашим. Він сьогодні закликає. Він сьогодні закликає нас. Музикант, пройдіть, будь ласка. Ми зараз будемо звершувати молитву. І я хочу нагадати ці три стовпи, які втримають нас. Які б не подули вітри, які б не були негаразди в нашому житті, які б на нашій шляху не були випробування і страждання, це втримає нас. Перше – це спілкування з Богом, брати та сестри, людина, яка буде спілкуватися з Богом. Вона буде як дерево, посаджене при потоках вод. Це буде як дерево, в якої корінь, він глибоко в річці, і ця річця ніколи не пересохне. Друге – це церква, це моя церква. Це церква, в яку я приходжу, в якій мене люблять, яку люблю я. І тоді кров Христа, вона діє могутньо, коли ми збираємось разом. І третє, знаєте, це служіння. Послухайте, служіння – це не є нагрузка. Для них ходити – це не нагрузка. Вони можуть втомитися, але ходити – це їх призначення. Коли вони не ходять, їм погано. А коли вони ходять, це круто, класно, вони щасливі, задоволені. І все тіло разом. Це велика радість, це велике задоволення. Да, втомлюємося, але відпочиваємо. І знову кажемо, Господь, це я, це моє призначення. І тоді, якщо ми будемо це мати, відносини з Богом, мою церкву, спілкування з віруючими людьми, моїми братами і сестрами. І третє, це з моїми братами і сестрами. Моїми. І третє, це служіння. То повірте, це втримає нас в самі скрутні моменти нашого життя. Давайте ми зараз піднімемось. Церква, перед нашою молитвою ми сьогодні зібралися разом. Я вірю, що сьогодні благодать Божа зійде на нас, як на церкву. Я вірю, що кров Христа сьогодні зійде на нас. Я в це вірю. Я хочу прочитати ще два місця з Біблії. Перше написано в Єфесянам, 5 розділ, 29-30 вірш. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени його тіла, з його тіла, з його кісточок. Я коли це читаю, просто розумію, з його тіла, з його кісточок. Моєго тіла, моєго кісточки. Скажіть, хтось з вас бажає зла своєму тілу, безно дбає, гріє, кормить, вдягає. Так і Христос церкву. В нього є все для нас, моєго тіло, про яке він дбає. І коли ми збираємося разом, Божа благодать сходить, щоб очистити нас від всякого гріха. Якщо ти сьогодні щось почув, і тебе, знаєш, твоє християнське сумління в чомусь облічає, то покайся. І кров Христа очистить тебе. Просто покайся. А може ти прийшов на це служіння, і ти знаєш, що ти робиш щось, що Богу, він не хоче, щоб ти цього робив. Ти знаєш, що це гріх. То сьогодні в церкві покайся, і кров Христа очистить тебе від всякого гріха. Може, ти маєш якусь ненависть, може, ти маєш якусь образу, чи ти маєш навпаки щось таке, що ти ображаєш. Покайся. А з другого боку, знаєте, якщо ти щось не маєш, але це тобі потрібно, наприклад, здоров'я, мир, спокій, забезпечення якогось ти не маєш, то я вірю, що сьогодні кров Христа, вона благословить, дарує нам все потрібне, бо Ісус – голова, а ми – тіло. Як написано, бо ми – члени Його тіла, з Його тіла і Його кісточок. Але це духовні просто кісточки. А також я хочу прочитати одне місце, брати і сестри. Господь поклав сьогодні на серце мені помолитися за хворих людей. Я знаю, що є багато людей, які так втомилися від своїх хвороб, послухайте. Можливо, ви вже обійшли купу лікарів і вам нічого не допомагає. А можливо,
ви не маєте на це можливості. А можливо, ви маєте можливість, але знаєте, лікарі, вони добрі, хороші, але вони також не всемогутні. Але наш Господь всемогутній. Я хочу прочитати дещо. Да, Господь нас благословляє. Але дивіться, яка була заплачена ціна за це. Написано із пророка Ісаї, 52 розділ, 14 вірш. Це не будуть висвітлювати, я просто вам хочу це сказати, ви послухайте. Як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, на Ісуса Христа, коли він висів на хресті. Тому що над усяку людину був знівечений його вигляд. Так що навіть було важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Навіть важко було розпізнати в ньому одного з людських синів. Ви просто вдумайтесь, наскільки його побили. Наскільки його поранили. Йому на голову оділи тернові вінець, били палками по голові. І ці шипи, вони влазили в голову, кров тікла по лицю. Його били по лицю, казали, прореки, хто тебе б'є. Його дуже побили, його спину. Послухайте, а потім ще повели на Голгофський хрест і прибили руки і ноги. Він дуже страждав. І написано, що багато було тих вражених, вони дивилися на нього, а він навіть на людину не був схожий, так був понівечений. Але він здивує численні народи, перед ним замовкнуть царі, бо побачить таке, що їм ніхто не говорив, і зрозуміють те, про що досі не чули. Але знаєте, прийшов час, Христос воскрес, і прийде час, послухайте, всі царі, вони побачать нашого Господа воскреслого, сильного, могутнього. Він же не буде тоді на хресті. Він же не буде тоді, знаєте, як ягнятко, якого вбивають, а воно мовчить. Ні, він тоді в славі буде. Дорогі брати та сестри, я це прочитала, щоб ми зрозуміли, яка ціна була заплачена за те, щоб ми були здоровими. І коли ми зараз будемо молитися за свої хвороби, подивіться на себе через хрест Господа Ісуса Христа. Нехай хрест буде перед вашими очима, а знаєте, за цим хрестом будеш ти тільки вже без хвороби. Там буде твоя спасена сім'я. Там буде вже твоя звільнена душа. Там вже будеш ти щасливий і в повноті. Але знай, яка ціна була заплачена, це не просто так, а Христос заплатив. Давайте ми зараз, церква, прийдемо. Ми зараз разом. Благодать Божа тут. Він Духом Святим серед нас. Його кров діє могутньо. Нехай Він зараз цілить і наші душі, і наші тіла. Дорогий Господь, ми сьогодні до Тебе приходимо, розуміючи, яку ціну Ти заплатив за нас, як за свою церкву. Як нелегко Тобі було, Боже. Як же ж Ти тільки страждав, Господь Ісус Христос. Від Тебе відверталися люди. Вони плювали на Тебе. Господь, вони били Тебе. Вони сміялися над Тобою. Так сильно Тебе поранили, що Ти навіть не був схожий на людського сина. Боже, це величезна ціна, яку Ти заплатив, щоб ми були спасенними, здоровими, вільними. Ти заплатив ціну, Господь. Щоб ранами Ісуса Христа ми зцілилися, Ти заплатив ціну. І ми сьогодні, як церква, зібралися разом, і Ти сказав, Господь, що ми Твоє тіло. Ми, Господь, тіло від тіла Твого, кісточки від кісточок Твоїх. Нехай прямо зараз Твоя благодать зійде. Яви себе серед нас. Яви, Господь, могутньо. Яви могутньо, Господь, зціли хворих людей. Господь, зціли ті, хто вже так втомилися, не знають, куди бігти, куди стукати. Зціли, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай зараз хвороба залишить тіло. Нехай всяка неміч залишить тіло в ім'я Ісуса Христа. Нехай всякий діагноз буде зруйнований силою крові Господа Ісуса Христа. Очисти, Господь, своє тіло. Очисти своє тіло, Господь. Очисти від гріха. Очисти від хвороби. Очисти від залежності. Очисти, Господь, від цього, що нам шкодить. Очисти. Очисти душу, Господь, тих людей, які зараз так страждають душею. Очисти сьогодні цю душу від всякої депресії, страху, Господь, від відчаю. Очисти, Господь.
Очисти від всякого прокляття. Очисти, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Хай сьогодні зупиниться воно в ім'я Ісуса Христа. Хай зупиниться, Господь. І нехай прийде, Господь, зцілення і звільнення. Господи, зійди на нас своєю благодаттю. Ми сьогодні, як церква, дивимося на нашого Господа на Голгофському хресті. Як ти дивишся, Господь, на нас? Ти бачиш нас. Ми тоді тебе ще не знали, але ти бачиш нас і знаєш нас, Господь. Ти дивишся на нас з любов'ю, бо ми твої діти. І я прошу тебе, нехай зараз твоя благодать, вона зійде на кожного члена твого тіла. Нехай твоя благодать зійде, Господь, і дарує людині все, що їй потрібно для духа, душі і тіла, для її віри, Господь, для її наснаги. Господь, щоб дійсно, Господь, було бажання жити, бажання служити, бажання йти вперед. Господь, благослови. Благослови тих людей, які дивляться нас зараз, Господь. Благослови тих людей, які дивляться, Господь. І я прошу, звільни цих людей. Зараз, Господь, нехай прийде така благодать. Господь, покладіть руку, якщо ви дивитесь зараз мене, покладіть руку на своє хворе місце. Ви відчуєте просто, як тепло пройде по цій руці. Ви відчуєте, як Господь торкається вас, забирає цю хворобу, бо для нього немає меж, наш Господь всемогутній. Якщо ви його церква, частинка його церкви, Бог знає, де ви знаходитесь, і він послужить вам. Господь, дай нам бути єдиними. Дай нам бути єдиними. І нехай ніхто і ніколи не захитає цієї єдності. Господь, благослови нас. Просто благослови. А ми тобі дуже вдячні. Ми тебе дуже любимо. Ми благословляємо тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте віддамо славу нашому Богу. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!